Шок. У принца Чарльза є позашлюбний син. 52-річний британець Саймон Дорант Дей переконує журналістів, що його батько – це син королеви Єлизавети, а мама – сама Каміла Паркер Боулз. Чоловік каже, його таємно народили 5 квітня 66-го, коли Чарльз ще був у шлюбі з покійною принцесою Діаною. І вона навіть знала про позашлюбну дитину. Улюблениця мільйонів збиралася розповісти таємницю усьому світові, але не встигла. Також, за словами Саймона, знамениті батьки, аби не було скандалу, віддали новонародженого на виховання обслуговуючого персоналу її величності. Королівська родина наразі ці резонансні заяви ніяк не прокоментувала. Але ймовірний син Чарльза не збирається опускати руки і наполягатиме на ДНК-тесті. Дженніфер Лоуренс виходить заміж. Оскароносна актриса, схоже, нарешті знайшла чоловіка своєї мрії. Як пишуть у ЗМІ, зірка фільму «Голодні ігри» сказала так 33-річному мистецтвознавцю Куку Мароні. Офіційно цю новину підтвердив менеджер знаменитості. Для шанувальників Лоуренс, на пальчику якої тепер красується обручка з величезним діамантом, її заручини стали несподіванкою, адже з майбутнім чоловіком вона зустрічається всього 8 місяців. Пару познайомила їхня спільна подруга Лора Сімпсон. Нагадаємо, актриса також мала нетривалі стосунки з режисером Дареном Ароновським, який був старшим від неї на 21 рік. «Ранок з Україною» святкує ювілей. Найрейтинговіша ранкова програма виходить в ефір уже 5 років поспіль. Загальна аудиторія проєкту – більш ніж 21 мільйон глядачів на рік. Я сама кожного ранку прокидаюся і збираюся з улюбленим «Ранком з Україною». Щодня з понеділка до п'ятниці «Ранок з Україною» розкриває найактуальніші теми, дає глядачам чимало корисних порад та найголовніше – заряджає зранку лише найпозитивнішими емоціями. Завдяки тому, що ми вміємо дарувати радість. Завдяки тому, що ми робимо все, аби вам було цікаво прокидатися. Завдяки тому, що ми вас рухаємо. За 5 років в ефірі «Ранок з Україною» має чимало здобутків. Зокрема, творці шоу першими зв'язувалися зі станцією Вернацького та відправили полярникам подарунки у 2017-му. А минулого року влаштували наймасовіший передзвін будильників у Сумах. 5, 4, 3, 2, 1! А скільки всього відбулося із ведучими найпопулярнішого ранкового шоу? Один із перших ведучих програми Володимир Остапчук вів пісенний конкурс Євробачення. Світлана Катренко в прямому ефірі минулого року висвітлювала найпрестижнішу кінопремію світу – «Оскар». Сергій Зенін зіграв весілля, а Лілія Ребрик працювала у кадрі до 8-го місяця вагітності. Це вже вдруге в мене такий досвід, і я знаю, що я навпаки, в мене стільки енергії в такому стані, що я із задоволенням працювала. Шкода, що не народила в ефірі, ото була б сенсація. У нас така класна атмосфера, всі стилісти, гримери, оператори, режисер, редактор, безумовно. Партнерка, молодець. Зірковий шлях щиро вітає колег зі святом. Бажаємо нових вершин, високих рейтингів та щоденного натхнення.